Мої вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Діалоги». Сьогодні спілкуємося з юристом та економістом за фахом, проте з цікавою і різносторонньою людиною з стійкою громадською позицією – з Олександром Крицьким. Вітаю! Ви родом із селища Середнє, що на Ужгородщині, з давньою історією і традиціями, власне, одне з яких – це виноградарство. Як порядний газда, чи маєте ви лугош і, відповідно, чи займаєтесь виноробством? Так, дійсно, я корінний закарпатець, народився в селищі Середньому, яке славиться своєю історією, пов'язаною безпосередньо з виноградниками, пов'язано з замком, який розташований, середнянським замком, який розташований на території селища. Ну і безпосередньо пов'язане з винними підвалами, які мають свою історію, починаючи з 14 століття, 16-го. Вони так в такі різні періоди часу вони будувалися. І безпосередньо все життя прожив там, живу по сьогоднішній день разом з своєю сім'єю. І піклуюся про свої, скажімо, односельчан, в різних ракурсах їм стараюся допомогти, в межах своїх сил, і де порадою, де фізичною працею, а де просто добрим словом. Інколи дуже важливо для людей просто, щоб вони були вислухані. А якщо ти їм ще допоміг, це, я думаю, це сторицю тобі повернеться. Як вже було сказано історично, середнячно завжди пов'язано з виноградниками. Так, це питання не оминуло і мене. Скоріше за все, це було таке маленьке хобі, яке потихеньку переросло в справу, яка мене зараз дуже сильно захоплює, яка мене надихає. І коли ти безпосередньо вже висадив один, другий, третій, як кажу, не скорч винограда, ти вже починаєш піклуватися про нього, як про маленьку дитину. Ти вже приходиш до нього, дивишся, і, скажімо так, ти вже піклуєшся про нього. Но це питання стосується, коли в тебе є один-два виноградника, а коли ти садиш вже гектар, да, по нашому великій площі, то ти вже цим не тільки захоплюєшся, ти вже сильно за цим переймаєшся. Ви знаєте, існує прислів'я, що виноград він полюбляє сонце і тінь. Сонце він полюбляє для того, щоб набратися сил, щоб мати якісні, гарні виноградинки. Ну і любить тінь господаря, який постійно повинен піклуватися про своє виноград і постійно повинен підходити кожний день, проводити його, захищати його від шкідників. Ну і врешті-решт воно тобі повернеться. Окреме питання стосується виноробства, ну, тому що у нас завжди люди ототожнюють виноград з вином. Є питання виноградарства, це вирощення винограда, це піклування про нього, захист його. І є окреме питання вже збору і безпосередньо виготовлення вина. Це різні, на жаль, аспекти, і завжди люди їх трошки наші путають. Це потрібно одне від іншого відмежовувати. То все ж ви винороб чи виноградар? Я можу твердо сказати, що я виноградар на початках. Для того, щоб зайнятися виноградарством, було прочитано не одна книга. Було можливість відвідати не одну країну Європи, подивитися, перейматися їх досвідом і вже на місцевості це запроваджувати. Історично склалося, що Закарпаття – це взагалі виноградний край. Ужгородщина не є, Середнячина не є окремою його частиною. Це воно в сукупності все ціле. І, на жаль, за останні роки незалежності трошки у нас наше населення відійшло від певних традицій. Традиції вирощування, традиції піклування про виноградники, традиції взагалі праці на землі. Ми бачимо, що у нас є великий відтік населення з сільської місцевості, ну і розпадом колгоспів, радгоспів, це все потрошки занепало. Якщо ставить питання це все відродити, я думаю, це і помилково. Все потрібно починати спочатку. Виноробство. Ну, знаєте, з мене ще поганий виноробник, але я думаю, кожен раз в житті спробував з свого винограда власного виготовити вино. І кожен, як кажуть, у нас хвалиться кожен своє. Я не можу стверджувати, чи воно було добре, чи поганим, але ну, люди хвалять і кажуть, що таке можливо використовувати. Закарпаття є різнобічним краєм. І виноградарство, якщо в нас є великі, пропотужні виробники винограда, вина і виноробень, то я рахую, що за приватними, малими виноробнями
є дуже великий потенціал. Воно тільки тягне за собою не тільки складову, скажімо, економічну виростити, переробити і реалізувати. Воно тягне за собою і туристичну галузь, тому що ми розуміємо, що наші гори, Карпати, Закарпаття, воно є і зимою, воно є привабливою для зимніх видів спорту і туризму. Так же само і зелений туризм, який розвивається, і поєднання туризму з винною справою, побудова винних шляхів, які об'єднають не тільки Середнянщину, Жгурочну, а й інші куточки нашої області, я думаю, це дуже великий поштовх дасть, як для безпосередньо для жителів кожної окремої громади, так і для всіх куточків нашої області. На сьогоднішній день дуже багато людей мають на меті займатися цією справою. Так, вона є, скажімо, не з дешевою, але тут повинна бути дуже важка, кропітка праця. І хотіли зараз, ми живемо в цивілізованому суспільстві, в цивілізованому світі, всі б хотіли займатися це на правовому рівні. На жаль, трошки є колізії, певні допрацювання в цьому напрямку. Я думаю, що в недалекому майбутньому це все буде виправлено, і люди будуть займатися цією справою професійно, в рамках правового поля, і приносити користь не тільки економічно, але й для розвитку регіону в цілому. Одне з ваших захоплень – збереження історичної спадщини. Розкажіть про це. Я думаю, мало є таких людей, які не цікавляться своїм минулим, своєю історією. Як кажуть, не знаючи минуле, ти не можеш будувати майбутнє. Але теж про майбутнє треба думати не завжди, оглядаючись назад. Як я вже зазначив, Середнянщина, вона відома своїми історичними об'єктами, такими як Середнянський замок, винні підвали. Мене дуже сильно надихає, маючи можливість відвідати різні країни Європи, як населення того чи іншого міста сильно піклується про свою спадщину історичну. І вона не тільки вона для них є об'єктом туристичної цілі, вона для них є певною історією і певною їхньою ідеологією життя. Вони знають, що тут відбувалося становлення історії їхнього громад, їхніх батьків, їхніх пращурів. Як вони привчають до цієї історії майбутні покоління. І це дає свій поштовх в тому, що покоління, які знають свою історію, вони мають на меті розвивати цю історію, вони мають на меті збереження цю історію. І це є теж одною запорукою виховання молоді в тому напрямку, щоб піклуватися про ті об'єкти, які є. В середньому розташована, за легендою, найсхідніша вежа ордену темплієрів, верніше, не розташована, а залишки її. І дуже були те, що і саме населення хотіло би, щоб воно було, скажімо так, їхньою окрасою місцевості. І в туристичному напрямку це б розвивалося. І на сьогоднішній день хотілося, щоб є така дорога, є така програма «Замки України». На Закарпатті набагато велика кількість замків, великих туристичних об'єктів, як то і лінія Арпада, як то і різні мукачівські замки в кожному нашому місті. І ця історія, вона торкається не тільки мене одного, вона торкається всіх мешканців, які звертаються з проблематикою цієї безпосередньо збереження і недопущення їх подальшого розпаду. Це дуже важливо, тому що не тільки коли приїжджають туристи, вони хочуть на це подивитися, але інколи хочеться піти і взяти дітей за руку, привезти, розказати їм, що це відбувається, для того, щоб вони розуміли, що ми тут живемо, ми повинні про це піклуватися, і це є наша історія, якою ми повинні гордитися. Ми не повинні завжди, скажімо так, соромитися свого минулого, але ми повинні вперто про нього дбати і з новітніми технологіями, які зараз існують, різні консервації, як воно йде, тому що різні програми, різні фонди виділяють на це кошти. Я думаю, що це можна проблематику цю розвивати для того, щоб, верніше, не проблематику, а розвивати цей напрямок, щоб для того, щоб зберегти це. Тому що найбільше то болить, що ми це можемо взагалі втратити. Це найболючіша для нас є тема, і для мене особисто, яку би я хотів піклуватися про неї. І я думаю, що в мене є не один, нас дуже багато однодумців, ми будемо гуртуватися навколо цього. А маєте ще якісь хобі? І кожний мужчина у нас, скажімо, є мисливець. Я не є виключенням, я вже більше 12 років як мисливець.
Ну, це хобі таке, яке спочатку воно було таке сильне захоплення. Це відвідувати різні локації, різні місцевості, пізнавати наш край, відвідувати, дивитися, яким чином взагалі ці традиції полювання. Але з плином часу ти розумієш, що полювання це таке трошки не. Ну, до нього, як є його прихильники, так і ті, хто до нього ставляться з не дуже доброзичливістю. Тому, відверто кажучи, мене трошки вже затягнули в інше хобі, це рибалка і риболовля. І в нас є ставок на селищі, який ми підтримуємо, який ми завжди тримаємо в нормальному благоустрої, і в якому ми завжди підтримуємо можливість, щоб люди нормально провели дозвілля. Дозвілля, але дозвілля яке? Більше спортивна рибалка. Якщо в полюванні ти не маєш дати можливості тварині або там ще якийсь шанс на життя, то завжди мені подобається, чим мені більше подобається риболовля, що ти маєш можливість ту рибку відпустити, а при нагоді ще й забажати бажання. І завжди це набагато краще, і, скажімо так, і ти задоволення отримав, і зберіг життя. Як для мене це є непоганий вид хобі. Пане Олександре, знаю, що ви займалися спортом активно. Як зараз? Чи присутній спорт у вашому житті? Спорт, він повинен бути присутній в житті кожної людини. Мій батько, який для мене є прикладом у вихованні і моїх дітей, і взагалі постановки відношення до праці, до людей, сказав мені колись таку річ. До 35 років ти знущаєшся над здоров'ям. Після 35 років здоров'я починає знущатися з тебе. Ну, я не скажу, що я знущався над здоров'ям, тому що я завжди активно займався спортом. Це були і бокс, і футбол, і волейбол, ну, тобто всі рухливі можливі види спорту. Я не скажу, що я професійно займався, але десь на аматорському рівні приймав участь, як то раніше були районні чемпіонати з футболу, десь брав участь і виїзди в інші регіони України. І за час навчання у вищому навчальному закладі захищав кольори команди університету. І воно так от все пливе, і я на сьогоднішній день лише аматор. Так, зранку себе важко заставити, інколи взяти і пробігтися, там, зробити невеличку пробіжку. Але в мене є дочка, яка мене підганяє, і старша, і вона, скажімо, є таким моїм стимулом, таким маленьким зайчиком, який каже, татку, давай зранку встанемо, побігаємо. І лише я дуже радий, що дитина до цього тягнеться, і я її в цьому підтримую всіляко, як можу. Взагалі спорт, є така пропозиція, що в нас ми розглядали, спілкуючись, ну, ми збираємося, граємо, як завжди, футбол, там, чи разом проводимо після того з хлопцями час. І в ході спілкування виникла така ідея. Раніше був на Ужгородщині, був, коли розвиток був футболу, кубок середнячини з футболу. І от зараз ми б хотіли цю традицію відновити, оскільки середнячина – це не тільки селище середнє, а це навколишні села, їх близько 15. Ми б хотіли відновити таку традицію, зробити, не знаю, як це в нас вийде, на якому рівні, але я думаю, що через, маючи достатньо коло знайомих, які займаються і професійним футболом, і віднесуться до Ужгородської федерації футболу, і федерації футболу Закарпаття, ми зможемо це зробити на професійному рівні і надати цьому, скажімо, кубку, втілити в нього нове життя і втілити в нього нове життя і досягнути певного результату, щоб залучити молодь до спорту. Мене дуже піклує, що на сьогоднішній день молодь взагалі відходить від спорту. Тут є дві складові. По-перше, ну, загальна глобалізація з соціальними мережами, яка займає немалу частину в нашому житті. Ну, і друга – це неможливість. Дуже багато дітей є талановитих, але ті чи інші гуртки – по мірі наших фінансових станів, вони не мають можливості функціонувати в кожному селі або, напустимо, в певній громаді, де б це могло бути підтримати. Є така думка, що всі гуртки повинні організовувати органи місцевого самоврядування. І воно, в принципі, так є, але з плином часу, через місяць-два, воно все лягає на плечі батьків, на плечі тренерів, тих, які дійсно переживають, їх це болить, і вони хочуть залучити до цього молодь. Дуже б хотілося
відновити ці традиції, щоб різні гуртки, щоб різні тренери приїхали в села, подивилися на ту молодь. Ми б хотіли зробити маленьку школу для того, щоб діти могли займатися не тільки футболом це зв'язано, хотіли б займатися там з різними видами там, гімнастики для дівчат. Фітнес зараз це популярний для молоді, скажімо так, це вже для підлітків. І от ми є команда однодумців, які ми хочемо це втілити. У нас є приміщення. Ми домовились вже з певними тренерами, які займаються гімнастикою, дзюдо. І напевно ми скоро почнемо це втілювати в життя. У нас вже перший проект пішов це по футболу. Наступний етап у нас по цим видам спорту, але єдине, що цей у нас зараз такий час, який нас на нас без, скажімо так, форс-мажорні обставини з коронавірусом нас трошки зупиняють. Навчання, ви ж самі знаєте, яка мозері розглядається питання дистанційної навчання, дистанційної освіти. Я сам це розумію, тому що в мене двоє дочок, одна зараз в 6 клас, інша у нас першокласниця, і наскільки це важливо для дітей, безпосередньо контакт з вчителем і пояснення дитині цього всього. Добрі справи, знаю, що присутні у вашому житті, проте говорити про них ви неохоче. Кожна людина, вона є різнобічна. Хтось робить добрі справи і про це любить галасно говорити. Хтось робить добрі справи і старається про це говорити сам з собою. Хтось просто робить для того, щоб його було впізнавали. Мої добрі справи. В мене я батько трьох дітей. У мене троє прекрасних доньок. І вони всі троє різні. Кожна по-своєму. Але ніхто не розуміє, як це любити дітей, поки, як то кажуть, те не появляє, поки ти сам не стаєш батьком, поки ти сам не маєш сім'ю. І ми з жінкою якось сиділи, і от кожен рік ми підводимо якісь підсумки, і прийняли таке, скажімо, сімейне колегіальне рішення, що ми будемо в межах своїх можливостей, ми завжди плануємо свій, так скажімо, рік витрат, допомагати малозабезпеченим сім'ям. Я радий, що до цього мене не тільки підтримала моя сім'я, але підтримав мій духовний наставник, так можна сказати, який запропонував свою підтримку. І ми разом без лишнього галасу, без лишніх реклам зможемо діткам чи там на День Миколая, чи день, як скажемо, на Новий рік презентувати певні подарунки, по можливості допомогти певним одягом або ще якимись, скажімо, іншими предметами, чи харчування, чи влаштування якісь гуртки. Я думаю, що такі справи не повинні сильно розголошуватися, але, скажімо, добрими справами сильно не прославишся, але я думаю, що колись воно тобі зарахується. Крім того, всіх нас торкнулася тема, яка до нас прийшла, вірніше не тема, а цей біль, який до нас прийшов у 2014 році, з агресією, і з тим, як наші військові. І теж по мірі своїх можливості долучався до цього, тому що мій духовний наставник, це є, він і капеланом нашої 128-ї бригади наших військових. І в нас кожний травні проходить з ними, скажімо так, в храмі служба за тими, хто відійшов уже вічність, захищаючи нас. І спілкуючись з цими людьми, ти розумієш, наскільки важлива їм просто підтримка. Підтримка, спілкування, і ти сам по неволі йдеш до того, що їм треба допомогти в тих чи інших ракурсах. Їм ми декілька разів були, що особисто не було можливості поїхати на лінію зіткнення, але допомагали, і таких людей дуже багато відгукнулося, які хто чи міг, хто допоміг, і ми передавали це на лінію фронту, скажімо, де воно зараз відбувається військова агресія. Але я думаю, що про це говорити було галасно. В нас волонтерство волонтерством. Я дуже ставлюся з пошаною до цих людей, але люди, які ціною найвищою, яка є в нас, власного життя нас захищають, вони повинні бути в пошані, вони повинні бути в нас прикладом. І якщо раніше я родився ще, скажімо, всі вихідці з
радянської епохи, але вже в форматі нової влади. Якщо раніше в нас були кумири-космонавти, то зараз у нас повинні бути за прикладом такі самі люди, які захищають, які відстоюють наші інтереси, і яких не завжди ми розуміємо. Їх дуже важливо розуміти, вислухати. І є така в нас задум, такий побудова реабілітаційного центру. Є приміщення, ми би хотіли до того долучитися фізично, скажімо так, тому що ну, дуже багато відгукнулися однодумців, які готові допомогти таким людям, допомогти їм разом з людьми похилого віку. Щоб разом їх, скажімо так, в них було можливе спілкування, щоб вони могли пройти певну реабілітацію після відбуття, після того, як вони повернулися з фронту. Це теж люди, вони теж мають сім'ї, вони теж мають певні професії. І є така думка, що ми це втілимо в життя. Я думаю, що через рік-два ми запросимо вас, і ви подивитесь на власні, власне, ми будемо мати можливість спостерігати і вислухати їх, чи ми добру справу зробили, чи не добру. Знаємо, що ви переймаєтеся і піклуєтеся розвитком дітей і молоді. І, власне, все почалося з ваших донечок. Дуже багато дітей, які б хотіли займатися акторською майстерністю. Різні мистецькі школи, які існують. Я знаю, в середньому є прекрасна музична школа і школа мистецтв, в яку привозять діток з всього регіону, як де дітки займаються. І дуже хотілося підтримувати таких дітей, представляти їхні інтереси в різних сферах їхнього життя, допомагати їм, тому що ви знаєте, що ну, кожна дитина – це різний характер. Хтось трошки соромиться, хтось більш розкутий. Дуже є велика зараз попит в нас, і з ким я не спілкуюся, дуже би хотіли займатися якоюсь справою. І є така вже задум, ми вже провели певні спілкування з різними мистецькими особами, які задіяні в цьому напрямку, хотіли би їм цьому допомогти. Я радий з того, що є активні, дуже активні молоді особи, особи віку до 30 років, які готові взяти на свої плечі організацію цих питань. І питання стоїть недалеко лише в фінансовому плані. Питання стоїть в тому, щоб прислухатися до дітей і допомогти їм втілити їхню ідею. По ідеї дітей, можу навести приклад, старша донька прийшла до мене, вона дуже багато читає книг. Мене це дуже тішить, тому що я сам, скажімо, люблю почитати не одну книгу. І вона прийшла до мене, ми сиділи з жінкою, спілкувалися, і вона прийшла і каже, я маю один задум. Вона каже, я хочу написати, видати книгу казок про дітей. Ми спочатку трошки прийняли це за жарт, але потім, коли дитина за час карантину, який відбувся в цьому році, написала самостійно 10 казок, які я прочитав і, відверто кажучи, сам здивувався, наскільки розвинута в неї фантазія, наскільки вона є талановита, то я зрозумів, що таке не тільки вона одна, таких дітей є безліч. Їх треба підтримати, їх треба цінити. Це наше майбутнє, це наша молодь. Що ж, дякуємо вам за змістовну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги», попереду ще багато цікавого.